Три тижні замість 3 місяців необхідного лікування отримав 12-річний вінничанин у кримському санаторії. Після окупації півострова дитину відправили додому. Мовляв, оздоровниці тепер російські, тож і лікуватися у них мають право кримчани та росіяни. Отримати вкрай необхідні процедури, окрім Сергія, не змогли і ще десятки вінницьких дітей. Сьогодні медики шукають альтернативні заклади для їх реабілітації на материковій Україні. Але чи знайдуть, дізнавалась Тетяна Орлова. Хвороба Пертеса. Такий діагноз поставили 12-річному Сергію після 6 тижнів обстежень. До того хлопчик скаржився на болі в стегні. Мати каже, не одразу звернула на це увагу, адже у сина часто трапляються незначні побутові травми. До лікарів звернулись, коли Сергієві стало зовсім зле. Движення дитини було обмежено, це костелі, нас виписали додому, сказали 3 місяці не ходити, максимум в туалет, костелі з собою. Через хворобу хлопчині довелось залишити школу і перейти на індивідуальне навчання. Згодом дали путівку спеціалізований санаторій у Кримській Алупці. З часом від'їзду на лікування співпала окупація півострова. Визник вопрос, їхати чи не їхати. Всі відговорювали, тому що така ситуація в Криму страшна просто була. Ну, виходу у нас не було, лічити дитину потрібно, допомогти нікому, ніоткуди. І помолились, і поїхали. Семиразове харчування, лікувальні процедури, море та кримське повітря дали результат. Сергію покращило. Лікарі зробили додаткові обстеження і навіть відмінили милиці. Мати планувала провідати сина 30 березня. Заздалегідь придбала квитки. І тут мені дзвонить за тиждень до того, як я повинна виїжджати. Говорить, срочно, в течение 2 днів сказали всіх забрати дітей українців. Жителі східних областей України та Криму, за словами матері, звернулись до російської влади та дозволили їм продовжити лікування. Сергій же отримав лише третину від необхідного курсу. У департаменті охорони здоров'я заспокоюють, альтернатива кримським санаторіям є в Одесі, Бердянську, Закарпатті та Прикарпатті. Лікуватись можна і на Вінниччині. У нас є 3 протитуберкульозних санаторії. Вони розташовані в Козятинському районі, в Барському районі і в місті Могилів-Подільський. Є Тульчинський ортопедичний санаторій, Липовецька лікарня відновного лікування, де лікуються діти з ортопедичною патологією і діти з неврологічною патологією, Вінницький кардіореуматологічний санаторій і Заболотнянський психоневрологічний санаторій. Близько 300 путівок у місцевій санаторії виділили у першому кварталі цього року, стільки ж у республіканській. Із втратою кримських здравниць Вінниччину позбавили близько 500 путівок на рік. Тетяна Орлова, Олександр Малий, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».